До Берліна, Братислави, Будапешта, Вроцлава, Катовіце і Гданська за 15 євро. В одеський аеропорт повертається бюджетний авіаперевізник Wizz Air. Угорська компанія, яка працює в Україні з 2009 року, буде виконувати рейси, починаючи з листопада, двічі на тиждень. Квитки вже є в продажу на сайті лоукоста. Також в Одесі презентували новий рейс з аеропорту Данила Галицького, що у Львові, до кіпрської Ларнаки. Thanks to that new routes, we can operate in total of 53 routes to 13 countries from 4 airports in Ukraine. So we are happy that we are starting our operations from Odessa, from that beautiful, amazing city. Паулина очень рада, что полетная программа Wizz Air начинается также с Одессы, и это даст возможность 53 новым направлениям в 13 разных стран мира из главных 4 аэропортов. And we are looking forward for the cooperation with Odessa Airport, and I'm sure that it will be a great cooperation. Паулина очень рада сотрудничать с Одесским аэропортом и надеется, что это будет продуктивное и активное сотрудничество. Нагадаю, що це вже другий великий лоукост-авіаперевізник, який буде співпрацювати з Одеським аеропортом. Ірландський Ryanair вже виконує рейси до Кракова, а восени буде літати до інших міст Польщі та Німеччини.